Так Лафет виглядав на дні Дніпра. Таким його вперше побачив широкий загал. Таким же він прибув на реставрацію. А таким він є зараз. Кропітка праця реставраторів триває другий місяць. Міліметр за міліметром Лафет очищували від корозії та вікових наростів. Головним завданням було зберегти ось таку червону фарбу, якою Лафет свого часу був вкритий. І це вдалося. Коли піднімали з води, краска бралась. Краска, скоріше всього, на основі железного суріка, солі і железа. На сьогоднішній момент дерево практично повністю почищене, метал почищений процентів на 80. Металу на лафеті чимало – скоби, цвяхи, елементи посилення конструкції. Зрозуміло, що усе вкрите шаром іржі. Всі деталі, які легко можна зняти, вони всі знімаються, всі очищаються. Тому що корозія металу, активні хлориди, вони розрушають його. Как бы, скоби для кріплення цап в пушки, вони съемні. Штифти для кріплення колес съемні. Этот металл, он прибитый весь гвоздями, его нужно чистить на месте, он не снимается. Металл, который по бокам вы видите, он не снимается. Науковці навіть встановили, що свого часу лафет ремонтували. Підказкою цьому слугувала відмінність у стані та кольорі дерева. Ми коли підняли, тут була доска дубова, але вона не була покрашена. І на ній були сліди, що вона откуда-то знята. Скоріше всього, це якийсь брус корабельний. С какого-то разбитого корабля они сняли и поставили сюда. Потому что под этим брусом поверхность вот покрашенная, сохранилась краска. Ми його зараз зняли, він у нас віддільно консервується. Встановлено також, що лафет міг розбиратись на чотири частини, а його колеса за 1,5 метри у діаметрі. Вочевидь, свого часу лафет був частиною величезної та потужної гармати. Ми можемо розрахувати навіть розмір пушки по діаметру казенної частини. Казенная часть была большая, больше, чем щеки лафета, поэтому вот они сделали такие загрызы в железе. Вот как раз вот здесь вот находился винград, вот его самое толстое место. Это очень большой калибр был, это было дальнобойное именно осадное орудие. Гармату, на жаль, не знайдено. Де вона зараз, наразі невідомо. Можна лишень припускати. В 905 году Новицкий писал письма Яворницкому. И он писал, что в районе села Беленького корчевальная машина нашла корабль древний. С него подняли пушки. Скорее всего, это вот с одного из таких кораблей могло и выпасть. Орудий как бы в том районе мы не нашли. Ну, тоже как бы интересно, да, по историческим данным, когда с Очакова возвращалась флотилия, у них затонул корабль, груженный пушками. Даних о тому, що його підняли, ні. Ну, це недалеко від Очакова було. Метод консервації деревини, який свого часу запорізькі науковці використовували у роботі з козацькими кораблями, для такого лафету не підходить. Адже він може знищити давню фарбу, запевняють науковці. Тож довелося вдатись до виморожування. Якщо заморозити цей предмет до дуже низької температури, и включить вакуум, и под вакуумом начнет уходить этот пар, который лед, он не будет в воду превращаться, он будет сразу в пар и будет оттуда высасываться. За счет этого мы хотим сохранить именно форму дерева, и дуб он должен не деформироваться в эти моменты. Как бы провели эксперименты, ну довольно неплохо. Метод виморожування запорізькі науковці практикували навіть в домашніх умовах, просто у морозильнику. Щоправда, тоді об'єкт був значно менший. А ось результат домашнього експерименту був успішним. Для такого величезного лафета потрібна, відповідно, чимала морозильна камера. І її знайшли. Максим Анатолійович Остапенко, директор, як би він цим заінтересувався, допомагає. Ну, і погода нам зараз допомагає, на вихідні морози передають сильні. Через недельку, через дві приїде морозильна камера і будемо експериментувати з вимораживанням. Якщо експерименти дадуть позитивні результати, вже скоро такий лафет, аналогів якому, до речі, в Україні немає, може поповнити фонди музею. У будь-якому випадку, дивлячись на відреставровані та збережені кораблі з музею судноплавства, цей лафет у надійних руках професіоналів своєї справи. Валерій Калитан, Андрій Позняков, ТВ5.